Іноді здавалось, що ти дивишся матч не Ліверпуль-Тоттенхем, а Олександрія-Ворскла. Він не мав права давати такий спорний пенальті на 25-й секунді матчу. В чому мінуси Вернедуба для Ігоря Суркіса? Я би сравнив би побіду Ліверпуля з Оскаром для Ді Капріо. Все-таки Олімпіку не дадуть атестат. Я би відпустив Артема Бесєдіна. Ну, пора вже міняти щось в своїй голові, Ігор Михайлович. Привет, народ! Сегодня мы здесь не только чтобы обговорить итоги главного матча евросезона. Главные перемоги. Да-да, танцуй, пляши, радуйся. Финала Лиги Чемпионов Ливерпуль-Тоттенхэм, ну и многие другие темы. Это скандал вокруг Олимпика, уход Вернедуба из Зари, новости из обеих наших сборных и многое-многое другое. Друзья, я акцентирую внимание, меньше часа прошло с момента свистка с камины, последнего свистка. Мы здесь, в студии. Коллега успел на Троещинском рынке обзавестись майкой Ливерпуля, это Глори Хантер. С минулого, с финала киевского, ты чё? Хорошо, да, мы ему поверим. Я просто приехал позже, и он забрал последнюю. Поэтому, пожалуйста, отблагодарите нас за фанатизм подписками. Я сейчас не умоляю, не унижаюсь, я требую и настаиваю. Подписки в студию. Нет подписок, нет контента. Все очень жестко. Ну, еще одна клевая новина, крім того, что мой Ливерпуль выиграл, то, что наш экспресс нарешті зайшов. Да, останній наш экспресс в рамках конкурсу від нашого партнера «Фанспорт». Результати ми оголосимо вже в наступному випуску переможців. А ми ставили, я нагадаю, на те, що Ліверпуль переможе Тоттенхем в основний час, на те, що Олександрія, Динамо хтось не заб'є, скажімо так, як мінімум одна команда, і на те, що Україна не програє Нігерії на чемпіонаті U20. Все зайшло, ми виграли купу бабла. Ми в плюсі. Да, ми знову в хорошому плюсі і знову робимо ставку «Одинар». Будемо ставити, звісно, на матч Україна-Сербія, який вже дуже скоро, 7 червня. Я пропоную таку сміливу ставочку. Перемога України з перевагою в один гол, коефіцієнт 4-1. Угу. Поставимо не дуже багато, 500. Можливий виграш 2000. Є. Отлично. Давайте почнемо з головного матчу Ліверпуль-Тоттенхем. Якщо чесно, мабуть, багато хто зі мною погодиться, фінал трішки розчарував. Да? Навіть гірше по якості гри, ніж Ліги Європи фінал вийшов. Тому що ну, абсолютно божевільний сезон цієї Ліги Чемпіонів. І ти сидиш весь фінал і думаєш, ну от зараз же ж має щось початись. Де цей поворот в сценарії цього фільму, коли бабах-бабах почнуться вистріли, якась там рубка і так далі. Сценаристи і списались вже в полуфіналі, розумієш? Да, ну, в принципі, це було б занадто жирно, напевно, очікувати вже якогось дуже крутого фіналу, але це очікування постійне і потім такий облом, коли ти це очікування так і не отримаєш, воно підпортувало враження навіть мені, фанату Ліверпуля, якому найголовніше було перемога. Я думаю, що головна причина – це цей гол на перших хвилинах. Абсолютно. Він вбив, по суті, гру, тому що Ліверпуль став настільки прагматично грати. Я не пригадаю, коли останнє Ліверпуль так прагматично грав, хоча я бачив, здається, всі матчі ну, в цьому сезоні його точно. Ні пресингу, ні швидкості, затягування часу, да, елементарне настільки. Ну, це абсолютно не стихія Ліверпуля, да? Він не вміє так і грати. Він як риба на суші в такій грі. Я думав, що Тоттенхем його за це покарає. Немножко с тобой поспорю, потому что ты прав в том, что, знаешь, бывают такие голы, которые раскрывают игру. Этот гол, он просто ее закрыл и повесил туда табличку, что все, вход запрещен. Я немного поспорю насчет прессинга, потому что ну, у каждого тренера есть свое как бы, вот, главное отличие, да, там, условно говоря, если в двух словах, да, там, Ринус Михелс, тотальный футбол, Валерий Лобановский, там, коллективный отбор, Гвардиола, тики-така, так вот, Клопп, это, конечно же, высокий прессинг. И он, в общем-то, остался, просто мне кажется, что смысл этого прессинга сильно изменился. Ливерпуль больше не хотел именно жестко отобрать и наказать, он просто хотел максимально помешать Тоттенхэму,
переходить из обороны в атаку. И если даже это там получалось через фланги, Ливерпуль вшестером на самом деле. Были моменты, когда вшестером на чужой половине поля прессинговал, при этом оставляя Кейна один в один с Кейна и его дуже двух товарищей. Дуже рідко це було. Навпаки, були моменти, коли там Салах чи Фірміно зустрічав суперників вже на своїй половині поля. І за центральним колом. Я не згадаю, наскільки, коли останній раз Ліверпуль так глибоко сідав. Вони грамотно закривали зону, щоб не було вертикальних передач між лініями, розумієш? І коли якимось образом Тоттенхем виходив там через фланги туди, на чужу половину поля, тоді Ліверпуль просто відходив назад і якби предлагав їм в позиційній атаці себе проявити, а там взагалі нічого було ловити. Тому що Почеттіно проіграв всі три матчі в сезоні Ліверпулю, причому в двох із них він глобально володів територіальною ініціативою. І все одно по кількості ударів, по кількості моментів, він проігрував всі ці матчі. Мені здається, Тоттенхем взагалі був не готовий до такої гри. Він не знав, що робити з цим Ліверпулем. Він не був готовий грати першим номером. Зрозуміло, що був, напевно, постійно план, що ми пропустимо, що нам далі робити. Нам треба грати першим номером. Але я думаю, що навіть в цьому плані він не здогадувався, що Ліверпуль настільки закриється. І Тоттенхем просто ходив довкола, ходив, а потім це все перетворювалося в такий футбол імені Михайла Фоменка. Типу, знаєш, там бій вперед, комбінація прийдет. Іноді здавалось, що ти дивишся матч не Ліверпуль-Тоттенхем, а Олександрія-Ворскла. От щось таке це нагадувало, ну серйозно. Найкрасивіше, що було в першому таймі, не потрапило насправді в трансляцію. Це оця жіночка в купальнику, яка вибігла. Там паузу довелось робити на кілька хвилин, вже її знайшли там інстаграм, вона вже зірка і так далі. Це ж, знаєш, аж соромно визнавати, що в першому темі це найцікавіший момент. Я удивився, у мене отакі глаза були. Ну і, наверное, здесь, конечно, надо говорить о том, что Почеттіно став заложником фактора Кейна при определении состава и при попытках выбрать план Б. Ти думаєш, це була помилка? Я думаю, что это была, безусловно, ошибка. Я объясню тебе, почему. Знаешь, как бы есть ахиллесова пята, есть Кейнова лодыжка. Так вот, у Кейна с лодыжкой, это рецидив, это какая-то третья его травма именно лодыжки. И даже люди считали и проводили статистические сравнения. Ему требовалось очень много времени каждый раз, чтобы восстановиться. Понятно, что Кейн лидер в раздевалке. Мы уже знаем сегодня, что Кейн зашел в перерыве матча с Аяксом ответным и просто вставил там всем волшебный пендель. И команда во втором тайме полетела и забила там 3 гола. Но что, получается, ты делаешь? То есть Почеттино понимал, что если он поставит Кейна, и команда проиграет, то скажут, что зачем ты это сделал? Но. Если он не поставит Кейна, скажут, ты должен был его поставить. Это была ситуация, в принципе, такая... Луз-луз. Да. И он должен был понимать, что если ты уже ставишь Кейна, и ты видишь, что игра вообще не идет, и Ван Дейк просто смотрит на него, как удав на кролика всю игру, то в какой-то момент его надо снимать с игры. То есть он не признал свою ошибку, потому что Кейн не был похож сам на себя. И во втором тайме, вот эти вот все удары, сейчас все хвалят Элисона, нет, все понятно, но пропускать эти голы мог только Кариус, а не Элисон. Эта шутка уже такая избита, что с ней можно побои снимать, честно добре. Говоря. А что мав робити Почеттіно, по-твоему? Вот я сидел в другой тайме, это очень сложный вопрос, потому что надо, во-первых, исходить из возможностей, которые у тебя есть. Но опять-таки, наверное, можно было, допустим, менять таки Кейна и выпускать Лукаса Моуру и в надежде на то, что игра станет какой-то, во-первых, она немножко приземлится, во-вторых, может быть, будет больше каких-то нестандартных там ходов, индивидуального мастерства Моура в дриблинге. Сложно сказать. Мне кажется, если совсем честно, то только профессиональный тренер может реально поставить себя на место Почеттіно и ответить на вопрос, что можно было сделать, чтобы что-то в этом финале изменить. Поэтому мы обратились к профессиональному тренеру, в данном случае Вячеславу Шевчуку, и вот что он специально для нас сказал по этому поводу. Что бы я сделал бы на месте Почеттіно? Ну да, он выпустил в конце Лоренто, да, хотел, наверное, использовать фланги передачи, силу, мощь, умение играть головой Лоренто. За счет этого хотел зламати оборону Ліверпуля, але цього не відбувалося. Ліверпуль хорошо сработав в обороні. Давай повернемося до першого голу, тому що дуже багато людей пишуть, що насправді там пенальті та й не було. І я спочатку був певний, що був, але потім все-таки почитав і думаю, що так. Ну, враховуючи ще, що це перша хвилина, що це фінал, можна було не ставити. Чому? Тому що рикошет, якби просто м'яч влучив в руку одразу, нема питань. Але там був рикошет від грудей. І фізично, це те саме, що рикошет від іншого гравця, чи від ноги і так далі. В таких випадках зазвичай ж не ставлять пенальті.
Ты знаешь, я написал сразу сообщение одному авторитетному судье в WhatsApp. Он просмотрел и до сих пор мне не ответил. То есть я подозреваю, что это реально такая сложная история. Несколько экспертов мне уже четко сказали, что судья сломал просто игру. Он не имел права давать такой спорный пенальти на 25-й секунде матча. Но я в таких ситуациях всегда наблюдаю за реакцией игроков. И ты, наверное, обратил внимание, что воспринято это было как-то на редкость философски. Сильно не сперечался Тоттенхэм. Ты знаешь, может быть, потому что люди думают, как бы все-таки это финал Лиги Чемпионов. Здесь нужно держать себя, знаешь, смокинг не снимать. Мы же думали, что еще 90 хвилин попереду. Мене ще здивувало, що, ну, как бы ВАР не використовувався в цьому епізоді. А Скаміна був уверен, просто, мені кажется, абсолютно. Чекай, впевнений він чи не впевнений, відеоасистент йому говорить в ухо. Чувак, ми тут подивилися, там, може ти все-таки глянеш? Во, і Скаміна їм би мав, якщо він впевнений, сказати: «Ні, я, коротше, дуже, я все бачив, я дуже впевнений». Ну, це ж наскільки треба бути впевнений, щоб відмовити відеоасистентам, які кажуть, там є підозра на якийсь там рикошет. Тот же Вячеслав Шевчук висказав версію, ну, которая мене спочатку прям вот убила, как будто мне кто-то пулю в мозг отправил. Но сейчас я думаю, может быть, действительно так и было. В общем, очень оригинальная идея по поводу того, как на самом деле все это произошло. Мане за счет своего опыта здорово сделал передачу, увидел, что ему, наверное, руку выставляет, может, даже специально сыграл даже эту руку, но видел, что рука вверху, специально в него делал передачу, чтобы сделать пенальти. Ты знаешь, вообще надо сказать огромное спасибо Ориги за то, что он забил этот гол в конце игры, потому что, ну согласись, было бы невероятно тупо и обидно, если бы вот на этом, по сути дела, на 25-й секунде, там, или на второй минуте, когда Салах забил, финал бы и закончился. Ну, как бы это все вырешил, ты имеешь на увазе, так? Конечно, да. Тут он хотя бы поставил крапку, и теперь можно не... Для истории хотя бы останется этот счет 2-0. Фанаты Тоттенхэма рассказывать, да, что через Сисако, типа, они програли финал. Вот я еще думал, про кого можно поговорить, про какие-то персонали этого матча, да, про каких-то ключевых гравцов, Man of the Match и так далее. Я взагалі розумію, що, ну, нема кого вы ділити. Ну хто? Хто грав весь матч? Ну з натяжкою може Мане і то. Да, Салах ніякий. Ван Дейк, ну да, там він, як завжди, в кількох епізодах читав, рятував, але величезний брак якийсь в передачах в нього був, незрозуміло. Мені понравився, наверное, Александр Арнольд, я б його виділив. Ну і Робертсон теж непогано. Ну але це все одно не якийсь, знаєш, ну немає персоналі. Ну так, як, допустим, Жиру і Азар в фіналі Ліги Європи, там, де люди явно просто фієріли на полі, да, тут такого абсолютно не було. Мне понравился еще Роуз, допустим, в составе Тоттенхэма, но это вообще был не тот матч проигравшей команды, где можно было бы кого-то бы из них выделять. Ну, тобто, це ще один такий доказ того, що цей фінал, м'яко кажучи, не вдався, да? Але загалом, звісно, якщо так підсумовувати, то Ліверпуль заслужив цю перемогу. Заслужив тим, що лише рік йому знадобилося після поразки в Києві, щоб повернутися в фінал і щоб виграти це. Це, ну, величезний респект, тому що от всі зараз кажуть, що там Тоттенхэм півтора року не підсилюється і грає одним складом там, і так далі. І от такі вони молодці. Насправді, ну, Ліверпуль так підсилився, але в основі саме в цьому матчі вийшло лише два новачки. Це Алісон і це Фабіньо. Алісон, да, ми вже говорили, це, звісно, вагома покупка. А Фабіньо, ну, не скажеш, це якийсь суперключовий гравець. Робочий опорник, да, абсолютно. Да, якби там вийшов Мілнер, ніхто би особливо не здивувався з цього приводу. Тобто це не стільки змінився Ліверпуль, це та ж сама фактично команда, яка все-таки добилась того, чого хотіла. Я би сравнив би побіду Ліверпуля з Оскаром для Ді Капріо. Вот все знали, что Ди Каприо крутой актер, но Оскара ему дали только после далеко не лучшего его фильма. Давать человеку Оскар за то, что он залез голым в коня, ну, прошу прощения. Здесь такая же история. В финале играли две команды, которые чудом по дополнительным показателям вылезли из группы. Потом давайте вспоминать еще, как Ливерпуль после кучи, наверное, лаж тактических Вальверде прошел Барселону, как Тоттенхэм два раза отскакивал от Аякса и Манчестер Сити. Это вообще драматический роман какой-то. И вот они попадают в финал, и, конечно же, это коронация Клоппа и его возведение в этот вот закрытый клуб элитных тренеров, в котором он уже
в принципе, в наших глазах был, но сейчас мы получили последнее документальное доказательство. Плюс как-то сработал закон кармы, потому что, если вспоминать киевский финал, ну там, как в фильме «Лема не сникет, 33 несчастья», это все на них обрушилось все просто. Решил, да. И вот, слава богу, там фортуна повернулась другим местом, к Клопу и к Ливерпулю. Поїхали до наших баранів, як завжди. Юрій Вернедуб залишив «Зорю». Подожди, подожди, це дуже таке странне послідовне фраза. Не вважаю Юрія Ніколаєвича. Вернедуба не вважаємо бараном, звісно, це вже просто наша така фірмовий перехід. Рубрика, да. Але, ну, дуже серйозна подія. Все-таки 7 років чи скільки? 7 років людина провела в одному клубі, один, ну, там, найтоповіший, чи один з найтоповіших українських тренерів діючих. Як оцінювати, так? Ну, в принципі, я б здивався, якби цього не сталося. Звісно. А для того, щоб більш глибше оцінити, я зробив ось таку табличку. Це, значить, результати «Зорі» при Вернедубі. І дивіться уважно на останню колонку. Це відсоток набраних очок. Ця табличка дозволяє зробити два таких висновки. Перше, що Вернедуб насправді, ну, не можна сказати, що він прям провалив цей сезон. Тому що він набрав стільки ж очок, як, ну, в минулому сезоні. В минулому сезоні він лише в останньому матчі програв бронзу, а тут він аж на п'ятому місці опинився. Так? Тобто це більше говорить про те, що суперники теж почали бодатись краще. З іншої сторони, ця табличка показує, наскільки «Зоря» регресує вже кілька років. Зверніть увагу, що коли «Зоря» навіть займала в 2014 році сьоме місце, вона все одно в відсотках набрала більше очок, ніж зараз. Тому, звісно, все логічно, Вернедуб мусив піти, і добре, що це сталося. Ну і плюс треба враховувати, що у Вернедуба останнім часом, я не знаю, скільки це вже рік чи два, дуже важкі були стосунки з керівництвом. Постійно, ну це не можна сказати, там конфлікти, але якісь міні-конфлікти, непорозуміння. Тому, ну, далі вони працювати точно не змогли б. Ти мене бісиш. Бісиш просто. Ну, коли ти говориш керівництво, наверное, треба підчеркнути, що річ скоріше все-таки о Сергії Рафаїлові, да. Директорі, генеральному директорі, да, якщо ошибаюсь, правильно, клубу. Потому что, судя по тому, как Вернедуб сам об этом рассказывал, то как раз-таки Гейлер, президент клуба, был той уравновешивающей силой, которая не позволяла вот этому вот конфликту разрастись и закончиться отставкой, в которой он порвался уходить несколько раз к ряду. Вернедуб 100 раз говорил в интервью, что я хочу работать в большом клубе, но для этого нужно получить предложение. В Украине для Вернедуба такой клуб только один. Динамо. Естественно, Динамо. И сейчас, конечно же, все связали отставку Вернедуба с приглашением в «Динамо». Ну, все его там ждут. Все очевидно. На мой взгляд, это не очевидно. Встреча Игоря Суркиса и Александра Хацкевича, которая должна была быть намечена на пятницу, не состоялась. По нашей информации, она состоится в среду. На этой встрече у Хацкевича есть вероятность убедить Суркиса, хотя мы не знаем, кто кого там в чем будет убеждать, что он имеет право еще на некое время, да, остаться в клубе и поработать с этой командой. И такое вполне реально. Но Вернедуб уже ушел из «Зорі». Тобто ты хочешь сказать, что уход Вернедуба не є спеціальним кроком является... для того, щоб очолити «Динамо», тому що не було б смислу Суркісу тоді зустрічатися з Хацкевичем. Звісно, не було. Але ж це, ну, не обов'язково саме такий сценарій. Може бути, що Вернедуб сам там пішов по своїм причинам, Суркіс зараз зустрінеться з Хацкевичем, Хацкевич його не переконає, швидше за все, тому що вони абсолютно про... вони як сліпий з глухим розмовляють. Суркіс в інтерв'ю публічно каже, Хацкевич має мене переконати, що він там якісь трофеї виграє, чи що, я не знаю, там, чи команда краще буде грати, а Хацкевич на наступного дня на присусі каже, що цій команді потрібне підсилення. Ахуєнне переконання, получається, таке, да? Ну, як би, замість того, щоб переконувати в чомусь президента, Хацкевич вимагає в нього бабла. Я не думаю, що вони зійдуться, ну, але хоча поки що дійсно в Суркіса, ну, мало варіантів, подожди, інших альтернативних. І він може після цієї розмови спокійно піти до Вернедуба і поговорити з ним, ну, його запросити. Може піти, а може і не піти. Може, да, цим взагалі, да, оставити, да, Хацкевича, якщо, да, тот його убедить. Ми просто зараз розглядаємо, наскільки це ймовірно. Тобто, якщо так случиться, вот, як я говорю, то виходить, що Вернедуб уходить в нікуди. Да. И это можно интерпретировать как то, что он как бы обращается к «Динамо» так подспудно и говорит: «Пацаны,
я свободен. Если что, я тут за гаражами в синем пакете, как говорили в одной КВНовской команде. Пожалуйста, мне какая разница? Насправді я вважаю, що він точно заслужив на цей шанс. Ну, якщо такому тренеру не давати шанс, то я не знаю, кому ще тоді з українських тренерів давати. Для мене остається вопросом все-таки, наскільки Вернеду більше тактики, стратег или мотиватор? Мне кажется, что он больше мотиватор. То есть это такой принципиальный, честный мужчина, да, вот именно с характером, который говорит с командой, глядя им в глаза. Но вот я не заметил в «Заре», может быть, каких-то радикально клевых тренерских идей. Я Вернеду как раз за его эмоции не дуже люблю, але я его заповажав и почав вважати тренером как раз через те, що він зробив з «Зорею», коли прийшов і коли вона почала грати. Він, здається, один з перших тренерів українських, і які працювали не в «Динамо», не в «Шахтарі», який упустив м'яч на землю. Коли почали не оце, знаєш, там закидушки, а коли команда грає в пас, може 5 пасів зв'язати докупи, на чужій половині поля це взагалі виглядало як Барселона якась. І мені ця «Зоря» естетично подобалось дивитися її матчі. Це величезна рідкість для чемпіонату України. Вопрос в тому, зможе ли він працювати з цими динамовськими зв'язками і зможе ли він відчувати себе уютно, коли от таких от Сергіїв Рафаїлових вокруг нього буде? Ні один, ні два, і навіть не три чоловіка. Ні, я думаю, що він розуміє всі мінуси, але він все одно згоден. Тут питання з позиції «Динамо». В чому мінуси Вернедуба для Ігоря Суркіса? Чому він не наважується? Тільки через цю любов до своїх, повний контроль і так далі. В чому ризики для Суркіса? То, что действительно этот человек как бы из другой совершенно конюшни, и коммуникации, они не налажены таким образом, ну вот какие ему необходимы, к которым он привык. Он привык определенным образом все-таки контролировать, мне кажется, тренеров. Вернедуб в этом плане, он такой, знаешь, такой для него загадочный персонаж. А якщо «Динамо» буде, блин, я не знаю, скоро на 10-му місці, він все одно буде притримуватись цієї тактики, що йому потрібен тренер, якого він має контролювати. Ну скільки можна це вже терпіти, бляха-муха? Ну, пора вже міняти щось в своїй голові, Ігор Михайлович, якісь принципи, підходи, чуть-чуть сміливості туди додати, спробувати щось нове, щоб може досягнути результату. Чи ми будемо заручниками ваших принципів все життя, яке залишилось? Ну, це до смішного доходить, ви пойміть. Ну, і щоб закрити тему Вернедуба, ще одне питання, власне, хто буде замість нього в «Зорі». Про це вже була інформація інсайд Футбума, що Санжар начебто можливо. За нашою інформацією, «Зоря» взагалі домовилась з Санжаром ще кілька тижнів тому, здається. І більше того, про це, здається, дізнався сам Вернедуб, і це стало однією з причин його уходу, тому що він поняв, що на нього взагалі тут не розраховують, і за його спиною домовляються про нового тренера. Смотри, у мене є немножко друга інформація, що дійсно «Заря» дуже хотіла Санжара, але, по крайній мірі, десь місяця півтора назад, наскільки я знаю, сам тренер від пропозиції відмовився. Ну, тобто, может быть, состоялся какой-то второй раунд переговоров на данный момент. Санжар действительно напрашивается явно. Василий Панкевич и много вообще-то других наших зрителей просили почаще и побольше комментировать выступление нашей сборной на чемпионате мира U20. Ну, что можно сказать? Наши вышли в плей-офф. Наши будут играть с командой Панамы. Панама – это не тот соперник, которого надо пугаться, потому что она сыграла в ничью со сборной Мали, проиграла французам и обыграла Саудовскую Аравию 2-1 в матче, где Саудовская Аравия владела мячом 65% времени. Mm-hmm. Ну, то есть просто Панама там поймала где-то на контратаках. Вот, я думаю, что соперник, который, ну, объективно должен быть нам по силам. Очень много критики в последнее время в адрес, в частности, Александра Петракова. Наши коллеги пишут о том, что сборная играет, ну, не буду говорить слово позорный, но примитивный футбол. Ну, я тоже про це казав. Что все приехали играть в ажурную комбинационную игру, да, а наши вот, как всегда, по стариночке там пляшут от печки. Я хочу сказать одну вещь. Тут очень важный момент, это вопрос подхода. Вот если мы рассматриваем этот чемпионат как ярмарку талантов, то есть вот завезли продукт, поддержите отечественного производителя, то да. Но послушайте, моя точка зрения, Петраков не продает футболистов.
Он на этом чемпионате для другого. Он выполняет свою узкоспециализированную тренерскую работу. Вот из этого всего материала он лепит результат. Поэтому не трогайте человека, который хорошо делает свою работу. По крайней мере, пока он ее делает хорошо. Посмотрим, что будет дальше. Так, час пішов. Наступне питання. Денис Заєць запитує, що там взагалі відбувається з Олімпіком, з його атестатом, і що буде, якщо йому його не дадуть. Дійсно, ситуація дуже дивна. Вже було начебто чуть неофіційне підтвердження, що Олімпіку не дали атестат. Олімпік скликав присуху, щоб мочити федерацію, але потім швиденько все відмінив, подав апеляцію. Виглядає все дуже підозріло, так, начебто дійсно Олімпік там домовився, порішав, да, федерації, і атестат йому якось там дадуть. Але наші джерела, більшість, скажімо так, моїх джерел, тому що є різна інформація, кажуть, що все-таки Олімпіку не дадуть атестат. Проблема в іншому. Проблема в тому, коли це станеться. Апеляційний комітет, судячи з цього, має зібратися 6 аж червня. А це вже коли почнуться перехідні матчі. Тому що невидача атестату, вона ж впливає на всі ці команди, які борються за виживання. Відповідно, якщо 6 числа Олімпіку не дадуть атестат, то змінити вже щось буде пізно в цих перехідних матчах. Що тоді буде? Тоді, значить, треба буде дочекатись, коли зіграються вже і другі матчі, матчі відповіді перехідні, це 8 числа вони відбудуться. І тоді, по ідеї, формально має так бути, по старшинству маємо йти. Якщо Карпати раптом програють Волині, то вони займуть місце Олімпіка. Тобто і Карпати, і Волинь отримують місце в УПЛ. Якщо Карпати пройдуть Волинь, тоді, значить, Чорноморець. От він програє Колосу, він залишається. Вже другий раз буде команда не хотіти залишитися, але залишиться. І аж тоді, якщо Чорноморець пройде Колос, тоді дійде черга до Арсеналу, і потім вже по старшинству Колос, Волинь, Металіст і так далі. Тобто, от така ситуація, по ідеї, має бути, але поки що все зависло в повітрі. Це не страна, а якийсь твір роздум мальчика п'ятикласника, у якого температура тіла була 40. Ваня Рудий задає нам дуже цікавий вопрос. Назовіть 5 ігроків, яким стоїт покинуть Динамо. Ну, ми договорились, що ми будемо аналізувати це з тої позиції, що тренер все-таки Олександр Хацкевич, тому що буває, приходить новий тренер і дає шанс всім. Ну, таке буває часто. На даний момент, да? Ну, у мене список вийшов такий. Перша фамілія це вратар Рудько, оскільки парню 27. Я не зрозумію, чого це не сталося ще рік тому. Я посмотрел заявку Динамо. Ребят, у них, по-моєму, 7 или 8 вратарів заявки. Перед Рудько Бойко, Бущан, который моложе, и еще целая рота молодых ребят там во главе с Маханьковым, и ну непонятно почему сложившиеся вратарь. Мне кажется, никто в аренду не хочет его брать, чи что? Ну, да нет, он нормальный вратарь, но в Динамо, ну там все, но пасаран, это абсолютно понятно. Дальше. Вторая позиция. Но я думаю, что пора прощаться с Тамошем Кадером. Я объясню почему. Как в песне «Машины времени», еще пару лет, и никто не возьмет. 29 лет парню. «Зенит» вроде бы его хотел, и надо было отдавать его однозначно, потому что объективно кадр дает «Динамо» только первый пас. Это не, ну, приоритетная опция для защитника, тем более в «Динамо», где скорее опорники помогают выходить из обороны. Что-то в единоборствах, другой поверх он дает. Нет, ну конечно, иначе бы он не играл просто в «Динамо». Но кількість помилок зашкалює, и маючи Попова, звісно. Во-первых, Попова, во-вторых, в принципе, наверное, в перспективе даже Шабанова наигрывает, да, на этой позиции. Далее, левый фланг. Тут у нас прям через слэш две фамилии. Это Пиварич и Сетклей. Ну, двух сразу не можно. Я объясню, в чем ситуация. Пиварич, ну, тоже. Если делать бизнес, если делать деньги и кого-то продавать, то, конечно, Пиварич – это супер вариант. Мы говорили рік тому, Динамо хотіло його продати, але занадто велику планку поставили і не дочекалися такої пропозиції. А потім парень сломався просто. Да, звісно, треба Піварича продавати, але ти хочеш… Або Пиварича и Сетклея, чи убог. Объясню, в чем проблема. Пиварич все-таки левый защитник в большей степени. А там проблема на этом фланге, что есть только один футболист, это Миколенко. Если мы продадим Пиварича, то ну, Сетклей, по-моему, ну, Хацкевич своей заменой там, в одном из последних матчей показал, что он думает о Сетклее в качестве левого защитника. А как у полузащитника, у Сетклея вообще шансов нету. Потому что там есть Вербич и Депена.
Ні, так я про це і говорю. Да, залишаємо Сіткая тоді на запас Миколенко. Денис Гармаш, следующая моя фамилия. Ну, потому что, по-моему, уже, це вже терпець увірвався. В тому плані, раз 10. І самому Денису надо где-то играть. Ну, парень 90-го года рождения. Надо где-то играть уже. Абсолютно очевидно, что впереди него, вот на этой позиции, ну, там вам есть Шапаренко. Вам не в карта ему не грати. Ну, с Гармашем все понятно, тут не и он еще и не из дешевых игроков, мы знаем, что у него одна из самых высоких зарплат. Да, да, да. Ну, если мы оставляем Сетклея, пятая позиция, то, друзья, это звучит цинично, но надо резать мясо в линии нападения. Вот. И там надо избавляться от кого-то, как я понимаю, из трио Русин, Супряга, Беседин. И у меня есть очень, ну, скажем так, непопулярная версия. Я бы отпустил Артема Беседина. Я объясню, почему. Да. Мне кажется, что играя в одного нападающего, выбор между Солем и Бесединым по многим причинам в пользу Соля. Угу. Русин все-таки игрок немножко другого плана. Беседин прикольный игрок для схемы 4-4-2, то есть там, где надо столбу зацепиться и сбросить на кого-то, кто юрче, техничнее, кто из глубины поддержит. Либо чтобы была какая-то супер крутая десятка, ну вот как бы Шапаренко на максималках, который раскачан года через 2 или 3. Вот сейчас, в тот футбол, в который играет Динамо, мне кажется, что Беседин при своей огромной работоспособности, это, ну, как бы в борьбе за народное дело, я был и народное тело. Поэтому я бы в этой истории бы отпустил бы именно его. Вот это поворот! Народ, на цьому все. Зустрінемося вже після матчу Україна-Сербія. А поки що дивіться наші попередні випуски. Пишіть в коментарях запитання і, звісно, активніше підписуйтесь. Побачимось!